16-річний Андрій Левицький займається шахами 10 років. На чемпіонаті України здобув золоту медаль у класичному виді. Їхав з мислями і надіждою на хороший результат. Їхав з думками та надіями на гарний результат, на потрапляння до призової трійки. І оцінюю, звісно, позитивно. Для мене це, мабуть, а найбільш значущий успіх в кар'єрі. Відповідно, я дуже задоволений. Чемпіонат розіграли за круговою системою. Участь у класичному виді брали більше 50 спортсменів. Андрій Левицький говорить, на таких довготривалих змаганнях багато уваги приділяє турнірній стратегії. У мене був план на свій виступ, якого я, в принципі, дотримувався і задоволений результатом. Тобто максимально стабільна гра і активний позиційний тиск на суперника. 15-річний Владислав Ларкін взяв участь у двох видах програми з трьох можливих. Я їхав тільки на рапід і бліц. У класиці я не брав участі, тому що мені було потрібно школу наздоганяти. Тому я думав просто пограти у шахи для задоволення і, якщо вийде, потрапити до трійки. У рапіді Владислав Ларкін не здобув призове місце. У бліці, де кожна партія триває не більше 3 хвилин, шахіст виборов золото. У 11 турах цього виду миколаївський спортсмен випередив за очками всіх суперників. Каже, турнірних задач для себе не ставив, грав розкуто, тому і досяг успіху. Просто я грав в шахмати для удовольствия, але обычно, якщо... Просто грав у шахи для задоволення. Зазвичай, якщо грати просто для задоволення, якщо хочеш що-небудь виграти, тоді й виходить. Бліц, здається, тільки так і виграється. Перші 5 турів я грав спокійно, потім, можливо, через те, що не було перерви на обід, там можна просто втомився. І трішки гірше починаю грати. Але потім я все-таки зібрався і наприкінці вже виграв. Однаково з Владиславом Ларкіним кількість балів у бліці набрав ще один миколаївський шахіст – 15-річний Владислав Сидорика. Поступився за додатковими показниками. Також спортсмен здобув 2-ю позицію у класиці і 3-ю у рапіді. У мене була тактика на всі турніри. Максимально граю на перемогу. Жодних нічиїх. Тобто тільки перемоги намагаюсь здобувати. Якщо навіть програю партії, не засмучуюся. Але головне, я вважаю, я нічиїх не робив у турнірі особливо багато. І це мені принесло успіх. Я вважаю, що показав достатньо непоганий рівень, оскільки в усіх номінаціях трохи не вистачило до золотої медалі, але все одно, не дивлячись на це, я вважаю, що це дуже достойно, адже я єдиний серед юнаків взяв 3 медалі. Такі результати надають право спортсменам взяти участь у континентальному або світовому чемпіонаті. Шахісти присвячують свій час тренуванням, аби підготуватися до цих виступів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Дякую.